Слідами обвалу у руйнуванні будинку на вулиці Ясній в Одесі винні самі пожильці, а саме із квартири на четвертому поверсі. Такі попередні висновки озвучив міський голова Геннадій Труханов. Тим часом 11 мешканців зруйнованого будинку обживаються у дитячому таборі. Решту 14 людей прихистили родичі. Пускають, нічому все залишили фактично. Пан Віктор другу добу мешкає у дитячому таборі «Мрія», куди його та ще 10 сусідів після обвалення будинку відселили урядники. Невеличка кімната, 4 ліжка та шафа, санвузол один на поверх. Привезли сюди те, що вціліло серед руїн. Ну, привезли свою мультиварку, взяли таксі, одолжили денег. У знайомих взяли таксі і приїхали. Квартиру подружжя батьків на першому поверсі геть засипало уламками. Тож вони залишилися просто неба, без речей і документів. Нам одразу МЧСники сказали, що ви не попадете неділю десь у квартиру, що там продовжують же ламати, і воно кидає, і все на нас туди летить. Другу добу рятувальники ламають і розбирають рештки зруйнованого стояка. Весь квартал поруч із вулицею Ясною вже другу добу перекритий. Урядники майже знайшли винних у тому, що сталося. Міський голова певен, будинок завалився через мешканців четвертого поверху. Він просто завів туди балки, заармірував і залив бетоном. Там 15-20 сантиметрів. Естественно, что вот это все, что произведено, вышло конструктивные изменения, очень серьезные, и перераспределило нагрузки. В результате чего это все и обрушилось. Утім, власники цієї оселі кажуть, вони не винні. Певнять, що руйнування сталося через підмивання будівлі підземними водами. І район настільки нашпигований новобудовами, що старі пам'ятки архітектури не витримують. До того ж, ремонт у квартирі робили не вони, а попередній власник. Майже 15 років тому. Квартира була приобретена в 2014 році. Після капітального ремонту, зробленого не нами. Я не знаю. Ремонт був проведений в 2006 году. В 6 или 7 году. Нині влада Одеси планує створити фонд для відселення. А щодо компенсації збитків мешканцям будинку на Ясній наразі мовчить. Невідомо, що буде із мешканцями будівлі на вулиці Середньофонтанській, де 22 травня обвалився фронтон столітньої пам'ятки. Тоді без даху над головою лишилося 14 людей. Ніякої допомоги міська влада їм тоді не надала. А результати експертизи невідомі. Мы, соответственно, после обрушения написали письма, опять же, на президента Украины, на премьер-министра, на райадминистрацию, на Труханова. Ответов за этот месяц никаких не было. Не спросил, как мы живем, где мы живем, что мы буквально три семьи живем в подсобном помещении. Руйнування історичного фонду в Одесі почалось у квітні, та за три місяці обвалилися вже 5 будинків. У цих трощах, на щастя, ніхто не загинув. Назар Бурхан, Вадим Мірза, програма «Вікна СТБ». Музика.